Гостей фестивалю у холі театру зустрічає оркестр та мистецька виставка. Глядачі збираються у великій залі. Тут відбудеться церемонія відкриття та перша моновистава програми. Дуже цікаво, тому що на моновиставу йдемо вперше. Були на виставах Чернігівського театру. У нас в театрі все завжди цікаво. Моновистава – це коли одна людина виступає і грає ролі багатьох людей. Я гадаю, що це щось нове, бо я буду вперше бачити такого характеру виступу. І тому буду гадати, що це буде цікаво. Оголосити третій фестиваль моновистави «Чернігівське відлуння» відкритим. Першою вийшла на сцену представниця Черкаського театру Тетяна Крижанівська. Одразу з глядацької зали вона починає втілювати історію життя акторки Елеонори Дузе. Поки жінка підіймається на сцену, ледь чутно хлюпає вода у гумових калошах. Ця перша сцена є одним із останніх моментів життя героїні. Вона приїхала просто набагато раніше, за декілька годин до початку, а там так не прийнято. Там, не знаю, за скільки до початку відкривались двері. І весь театр був закритий. І вона ходила, стукала. І 2 години вона стояла під цією зливою і захворіла. Ну, це воспаління легких, як це на українському. І вона захворіла, і там же і померла. І режисер вирішив, ми починаємо з того, що вона мокра і стукає. Ну, тут вже по-іншому все, вона стукає і не може попасти в цей театр. Вистава побудована на драматичних моментах життя Елеонори Дузе. Зради коханого, смерті дитини, матері, батька. Але що б не сталося? Я сказала, вистава відбудеться, щоб там не було. Виставі уже 6 років. Режисер Сергій Проскурня обрав цей сюжет спеціально для Тетяни Крижанівської. На виставі це моя єдина. Я просто попросила Сергія, ми з ним давні друзі, і в мене був ювілей. Я говорю, я хочу щось на ювілей, таке незвичайне. І він довго шукав матеріал. Нічого, він це не те, і це тобі не підходить. І потім він так, я знайшов. Елеонору зазвичай ставлять на камерній сцені. Масштаби великої зали облмуздрамтеатру для цього монопроекту випробували вперше. І це перший раз на велику сцену, в чому була складність, тому що я не знала, як ми все це перевернемо. А потім посил, глядач, так він отак біля мене сидів, я з ним отак розмовляла. А тепер треба було активізувати себе і подавати і звук, і емоції. Це все треба було плюсувати. Я не знала, як воно. Для мене це був експеримент сьогоднішня вистава. Так що я не знаю, як там воно вийшло. Мені навіть здалося, що я вже навіть дуже багато подавала. Можна було все це зменшити. Народна артистка України Тетяна Крижанівська. Камерний простір цього року на білій сцені. У перший день фестивалю там представили прем'єру чернігівської драми «Мір'ям». Постановка Андрія Бакірова, виконавиця Оксана Гребенюк. Цю роботу можна буде подивитися у наступному театральному сезоні. Таким був перший день фестивалю моновистав «Чернігівське відлуння 3». Наступна вистава українською мовою відбудеться 13 червня. Це буде акомпаніатор Володимира Смотрителя. Попереду також монопроекти із Молдови, Вірменії, Ізраїлю, Азербайджану та Білорусі. Діна Вонг, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.